Сьогодні до нього підійшла колона, у якій, зокрема, російські танки Т-72. Агресори оголосили ультиматум – залишити блокпост, інакше роздавлять танками. Танк терористів показово маневрує на очах бійців Нацгвардії. Хлопці розглядають його з усіх сторін і роблять однозначний висновок – це російська бронетехніка. Я сам танкіст Т-72. У нас всього 5 одиниць Т-72, які знаходяться в неробочому стані і ремонтна відновленість не підлягають. Який привезен з Росії, нехай відповідає за це. Товариш Путін і вся остальна верхушка російська, яка внесла в наш дом війну. Ще кілька днів тому бійці Нацгвардії не підпустили б супротивника так близько, але під час перемир'я вогонь не відкривають. Натомість запросили представників ОБСЄ, аби ті зафіксували ситуацію. Вони спілкуються з терористами, але не готові підтверджувати, що танк російський. Підтвердіть це в докладі, що танк прибув з Росії. Откуда он? С неба свалился, что ли? Андрей, ну он что, с неба упал? Это преступники. Но танк, это российский танк. Представники ОБСЄ їдуть, а блокпост оточують одразу з трьох сторін. У такій напруженій ситуації українські воїни залишаються на своїх позиціях. Блокпост окружили 4 танка Т-72, 4 БТР, 2 БМП і 2 БМД. Они сказали, что будут оставаться на этой позиции, которая находится 500 метров от блокпоста. Тут же, после отъезда миссии ОБСЕ, они заняли две позиции сбоку от блокпоста. 100 метров справа и слева и справа находятся уже вражеские БТРы. Бійці з передової сподіваються, що терористи ЛНР все ж дотримуватимуться перемир'я. Тим часом один із сусідніх блокпостів потрапив під обстріл мінометів. Олексій Братущак, Сергій Клименко з Луганщини, 5 канал.